Військовослужбовець Юрій на реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни. Тут в госпіталі буквально тиждень перевели з іншого медичного закладу. Травму мав прозрив зв'язок, вивихи, переломи, перелом хребта. Хочу бігати, стрибати і нормально шию повертати. Це моя ціль. У 6 медичних закладах Хмельниччини можна безкоштовно пройти реабілітацію в умовах стаціонару. Можуть це зробити і цивільні, і військові, каже директор департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олександр Завроцький. 6 закладів уклали договір з Національною службою здоров'я України по наданню допомоги хворим, які потребують реабілітаційного лікування. Хочу сказати, що на 4 заклади по спільному наказу Міністерства охорони здоров'я і Міністерства оборони здійснюють реабілітацію наших військовослужбовців Збройних сил України, які проходять реабілітацію в 4 закладах. Це наша міська лікарня, в першу чергу хочу відзначити, госпіталь ветеранів війни, обласна лікарня Стара Константинов. У кабінеті апаратних методів лікування обласного госпіталю ветеранів війни військовослужбовець Віктор проходить курс функціональної електроміостимуляції. Поранення в мене було кульове. Було пошкоджено артерії вени і вирваний був сідалищний нерв. 7 сантиметрів. Робили мені пластику нерва. Потім лікувався тут, проходив реабілітацію, зараз набагато краще. Зараз я вже ходив на одній милиці, то ходив на двох. За словами лікарки фізичної та реабілітаційної медицини обласного госпіталю ветеранів війни Лесі Корчик, у Віктора поступово відновлюється функціонал м'язів. Одна маніпуляція доповнює іншу. В загальному сукупності в нас пацієнти реабілітацію проходять 3 години в день і навіть більше. За день пацієнт проходить процедури в середньому у 5 різних кабінетах, розповідає завідуючий реабілітаційним відділенням обласного госпіталю ветеранів війни Михайло Ступчук. За його словами, в одному із таких кабінетів пацієнти проходять реабілітацію на апараті, який сприяє відновленню згинання у суглобах. Робиться кут нахилу, з яким йде згинання в суглобі. Кожного дня ми можемо коригувати збільшення куту нахила апарата. І так доводимо до майже до повного руху в суглобі. Має дати, що повинно бути згинання і розгинання в суглобах повноцінне. Михайло Ступчук каже, по реабілітаційному пакету в середньому проходило 500-600 хворих за рік. 1 березня 2022 року ми займаємося реабілітацією військових. І за цей період в нас пройшло 848 військових, повну реабілітацію пройшло. Плюс ще пройшло у нас, крім них, 256 цивільних. За словами Михайла Ступчука, за одним напрямком реабілітації курс триває 14 днів, за двома і більше – 21 день. Каже, курс безкоштовної реабілітації для кожного пацієнта розробляється індивідуально. Якщо хворому замало, ще бачимо, що далі можна продовжити реабілітацію, хворий переводиться на амбулаторне реабілітаційне лікування. В рік може хворий проходити стаціонарно 2 курси, так само і амбулаторно по 2 курси. У нас відділення розраховане на 30 хворих, але ми забираємо зараз з інших відділень, реабілітаційну допомогу надається в середньому щоденно 90-100 хворих. А це відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні. Тут безкоштовно відновлюється після інсульту Валентина Антонюк. Каже, вона не відчувала ліву сторону. Я не двигалася ні руком, ні ногом. Трохи відновили. І рука, і нога працюють. Ну, не повністю, але так. З липня минулого року у відділенні пройшли реабілітацію 350 пацієнтів, розповідає лікарка фізичної реабілітаційної медицини відділення Юлія Бальжик. За її словами, Валентина Антонюк вже вдруге тут на реабілітації. Ми поставили таку мету реабілітаційну – це вставати, пересідати на приліжковий туалет, самостійно вмиватися, розчісуватися. 2 роки Хмельницька міська лікарня має підписаний договір з Національною службою здоров'я України на надання пакету реабілітаційних послуг в умовах стаціонару, каже директор закладу Валерій Гарбузюк. Але реально почало функціонувати відділення рік тому. Після початку війни ми зрозуміли, що треба в терміновому варіанті відкривати це відділення, тому що як великі запроси є від цивільного населення, це інсультні та травматологічні пацієнти, неврологічні пацієнти, так і військовослужбовці. На даний момент працюємо на 30 ліжок, проводимо реконструкцію 1-го поверху, і я думаю, що за місяць-другий відділення буде розширене до 60 ліжок. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.